вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні вже субота, 26 листопада. І якими подіями запам'ятався цей день? На початку коротко основні теми випуску. Сьогодні день пам'яті жертв голодоморів. Це щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на четверту суботу листопада. Велике прибирання у парку «Перемога» майже 200 миколаївців влаштували і суботник. Кінбурн – моя любов. Миколаївські та херсонські художники малювали море, степи та сонце. Страшні роки навмисного винищення народу згадують сьогодні в Україні. Біль, який пронесли українці крізь десятиліття, пам'ятають. Всі небайдужі миколаївці приєднались сьогодні до «Худи пам'яті». Мільйони людських життів забрав Голодомор – геноцид українського народу. Сьогодні миколаївці приєднуються до загальнонаціонального дня пам'яті жертвам Голодомору різних років. Народний рух України традиційно, починаючи з 93-го року, ініціює і проводить ходу пам'яті і скорботи по загиблих, замучених під час голодоморів, які відбувалися в Україні в 32-му, 33-му році, 21-му, 22-му році, 47-му, 46-му роках. І сьогодні відбудеться така шкода. Не дивлячись на холодну погоду, в назначений час збираються люди різних поколінь з символікою України, аби пройти вулицями міста в пам'ять про тих, кого було знищено. Держава, яка в нас була, вона знищувала людей. І про тих знищених людей, які боролися за вільну Україну, за таку, за якою ми боремося зараз, їх треба пам'ятати. Прийшли вшанувати пам'ять українців, яких замордувала радянська влада в ті часи, коли наші поля були дуже родючими. Для нас це трагедія, ми кожен рік приходимо. Зауважити честь погибших в це час і ті, які вийшли, які донесли до нас цю інформацію, я думаю, це історія, це наше прошле. Без прошлого не буде майбутнього, тому я вважаю так правильно. Голодомор – це важкі та болючі сторінки історії України, але ми не маємо права про них забувати. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до Дня пам'яті жертв Голодомору в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся вечір скорботи. Студенти, викладачі та гості заходу згадували страшну трагедію українського народу, яка і зараз є відкритою раною для всієї нації. У печалі завмерла вся Русь Україна. Чисті сльози моління, кожне серце почув. Організацію заходу взяв на себе Центр українських студій Чорноморського національного університету імені Петра Могили, зокрема його керівник Тетяна Шестопалова. Ми вважаємо, що розказати нашим студентам більше про цю трагедію в житті України дуже важливо, оскільки ця подія так чи інакше відбилася на всій модерній добі нашої історії, культури. І безперечно, що сьогодні ми можемо переживати наслідки Голодомору. Спеціально до заходу пані Тетяна разом зі студентами підготували архівні дані, документальні фільми про Голодомор, зокрема і нашого каналу, та культурні і мистецькі доробки того часу. Я би хотіла, щоб студенти зрозуміли, що трагедія Голодомору відобразилася і в поезії, і в музиці, тому ми будемо і слухати, і дивитися сьогодні, відкривати свої серця на зустріч цій трагедії, для того, щоб, очевидь, пережити катарсис. Олександр Гаврилов – студент-першокурсник факультету журналістики. Тема Голодомору для хлопця дуже болюча, адже і його родина постраждала від нього. Для підготовки доповіді хлопець разом з одногрупниками звернувся до Миколаївського обласного архіву, де знайшли документи, що свідчать про наявність Голодомору на території Південної України, зокрема і нашої області. Мене вразили документи, які свідчили про вивіз зерна у порти, де воно зберігалася у великих кількостях і, як розповіла нам робітниця архіву, навіть періодично гнило. І це у той час, коли велика кількість людей голодала і помирала. Як майбутній журналіст, Олександр докладно вивчав методи приховування факту Голодомору. Зокрема, листи селян та керівників колгоспів до редакції газет та у державні структури. Тиск на редакції за допомогою офіційних паперів, що забороняли друкувати подібну інформацію. На мою думку, це був геноцид, скоріше, не української нації. Це була боротьба з селянством як класом, яке на той момент не дуже підтримувало радянську владу і чинило супротив колективізації. Також Голодомор був не тільки в Україні, дуже сильним він був, наприклад, у Казахстані, де значна кількість населення вимерла.
та на деяких територіях інших радянських республік. Кожен мав змогу висловити власну думку щодо трагедії українського народу – Голодомору 1932-1933 років. Одні вважаються геноцидом всієї нації, інші – знищенням селянства як класу, треті – тотальною ліквідацією усіх незгодних з радянською владою. Та факт залишається фактом – кров тих, хто загинув під час Голодомору, а це, за деякими даними, близько 4,5 мільйонів осіб, на руках тотального режиму – лідерів та вождів пролетаріату. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Не словом, а ділом. Миколаївські активісти, спортсмени та школярі спільними зусиллями наводили лад у парку «Перемога». Сьогодні зранку вони взялися прибирати території. Завершився робочий та навчальний тиждень, розпочались вихідні. Зараз субота, 9 ранку. Кожен волів би ще поспати. Але не миколаївці, яким не байдуже їх місто. Озброєні необхідним обладнанням – граблями, пакетами для сміття та рукавичками – беруться до роботи. Суботник. На допомогу закликали усіх охочих. Організатори розповідають, що помічників прийшло втричі більше, ніж очікували. Ми сьогодні традиційно проводимо суботник з спортивними школами, з жителями нашого міста. Зараз вже прийшло більше 150 чоловік, а ми вбираємо спорткомплекс, вбираємо парк Побєди. Вже в середині грудня тут має відкритися довгоочікувана школа фехтування. Павло – майстер спорту України з парусного спорту, учасник Олімпійських ігор. Незважаючи на свій напружений графік, також прийшов допомогти. Чесно сказати, не часто, тому що я в місті буваю дуже рідко, постійно на соревнованнях, роз'їздах. Але зараз попався в такий момент, що у мене тренування після обіду, і я утром суботній прийшов допомогти ребятам. І треба вбрати територію, щоб було красиво. Тобто, ніхто це за нас не зробить, я думаю. Так, ділянка за ділянкою, прилегла територія майбутньої фехтувальної школи, стає чистішою. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом рятувальники відпрацювали навички гасіння пожежі на базі Вітовської центральної районної лікарні. Як діяли надзвичайники, бачили наші кореспонденти. На базі Вітовської центральної районної лікарні міста Миколаєва відбулися гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Вітовська центральна районна лікарня в п'ятиэтажному зданні на третьому этажі. Терапевтическое отделение в кабинете заведующего отделения пожар. За тактичним задумом заходу, через коротке замикання електропроводки, в приміщенні терапевтичного відділення лікувального корпусу виникла пожежа та сталося щільне задимлення у коридорах з 3 по 5 поверх. На момент прибуття першого аварійно-рятувального підрозділу площа пожежі склала 15 квадратних метрів. В приміщенні ординаторської на 3 поверсі терапевтичного відділення залишилося 3 співробітника, які відрізані від шляхів евакуації. Проведена евакуація людей. Перше відділення залишається столом. Проводимо підйом на розвідку і евакуацію людей. Вторим відділенням – торця здання, теж по лічній клітці, на 3 етаж на евакуацію і доповнительну розвідку. На першочерговому етапі було відпрацьовано дії адміністрації об'єкту та перевірено правильність та своєчасність вжиття заходів по оповіщенню відповідних служб, евакуації людей та гасіння пожежі первинними засобами. Оперативно-рятувальними підрозділами проведено заходи по локалізації та ліквідації пожежі, захисту суміжних приміщень, де існувала загроза розповсюдження вогню. Для ліквідації последствий пожежі привлекалися 4 основних відділення, пожежно-спасательних відділення і 2 одиниці спеціальної техніки. Всього на тушення пожежі і на захист суміжних приміщень було подано 4 етажі. Рятувальниками проведено розвідку та евакуацію постраждалих та не допущено їх травмування. Для координації дій на місці організовано роботу штабу на пожежі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. У Палаці культури «Молодіжний» відбулося улюблене свято всіх студентів. Миколаївський регіональний етап всеукраїнської конкурсної програми «Кращий студент України 2016 року». Євгенія Голубова докладніше. Перед конкурсом відбувся ярмарок їжі, де учасники та глядачі мали змогу покуштувати студентську їжу. Від мівіни до різноманітних бургерів.
Родзинкою став величезний торт у вигляді мапи Миколаєва. Это мероприятие уже существует много лет. Это ежегодный традиционный конкурс награждения лучших студентов города Николаева и Николаевской области. Этот конкурс состоит из двух этапов. Первый – это предварительный, когда собираются все заявки с вузов. Аби не сумувати, перед початком концерту організатори встановили різноманітні фотозони. Так молодь наробила купу селфі. Молодежь надо нашу стимулировать и поощрять. Это очень хорошо дает сильный толчок для их развития. Конкурс тривав за наступними номінаціями: кращий студент – громадський діяч, медійник, науковець, програміст та спортсмен. Вы сегодня увидите, что наградили действительно лучших из лучших, и что очень самое важное и приятное, что получат награду абсолютно все. Правила конкурсу дозволяли одному студенту взяти участь у кількох номінаціях. В цьому році також взяли участь і студенти з обмеженими можливостями. Житель Николаєва, займаюся плаванням паралімпійської збірної України. Если с крупных соревнований брать, вот Паралимпиада в Лондоне 12-й год, золотую медаль на 50 метров взял. И вот приехали с Рио, два заплыва было, 50 и 100 метров, золото. У номинации «Комплексна характеристика» змагалися учасники з 7 навчальних закладів. Проте вона, номінація, дещо відрізнялась від інших, адже студенти змагались та показували свій хист і підготовку у конкурсах саме в день їх проведення. Я хочу сьогодні донести своїм творчим номером, в першу чергу, щоб люди були дружними, щоб люди друг друга не обіжали, всі вместе общались і брали примір. Якщо ми будемо всі вместе, всі будуть в цілісності, тоді ми, як будущее нашої країни, будемо розвивати нашу країну і йти вперед. Вероніка Фурдиш не вперше бере участь у цьому проєкті. Я участвую в номінації «Комплексна характеристика». У нас виходить, ми повинні були зробити відео-привітання, розказати про себе, чим ми займаємося, чим ми увлікаємося. Відео «Три добрих діла» і конкурс талантів. Я вже в інших номінаціях раніше участвувала, і я вирішила спробувати себе в чомусь новому. Так як в цій номінації люди більше розкриваються, показують себе, таланти, я вирішила, що це мені ближче. Метою такої програми є виявлення всебічно розвиненої студентської молоді та підвищення рівня її суспільної активності. Багато організацій та підприємств підтримали фінансово цей конкурс. А тому переможцям вручать потрібні для життя студента подарунки. Я хочу сказати, відгукнулися у нас «Ренесанс», «Дельта Лоцман», «Нікатера». До речі, у нас теплоремонтний завод тільки-тільки провів конкурси для дітей. Окрім конкурсної програми, була й розважальна, в якій взяли участь учасники «Голос діти», шоу «Розсміши смішного» та танцювальний колектив «Слайс». В кінці – нагородження переможців проєкту. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Всеукраїнський форум «Українське державництво в образотворчому мистецтві» на прикладі творчості Ніла Хасевича відбувся в Рівненській області. Про цінність творчої спадщини та національну місію Ніла Хасевича, графіка європейського рівня, митця, який наважився на суперечку з існуючим режимом, в наступному сюжеті. Творчий доробок Ніла Хасевича є прикладом мистецтва супротиву, яке розвивалося в період Другої світової війни і після. Твори українського художника є у багатьох приватних мистецьких колекціях світу. Його роботи експонувалися на виставках у Львові, Берліні, Празі, Чикаго, Лос-Анджелесі. Художника було нагороджено багатьма престижними міжнародними дипломами. В 1932 році він під час однієї з виставок, він за картину «Прання» отримує дуже великий гран-при. Отримує, і поляки йому дають приз 500 злотих. За 500 злотих тоді можна було купити півстата корів. Коли в Польщі усвідомили потенціал Ніла Хасевича, йому поставили вимогу прийняти польське громадянство. Він свідомо відмовився. Шлях у велике мистецтво був закритий. Він змушений повернутися додому, так і не отримавши диплом художника. Працював вчителем, бухгалтером, займався громадською діяльністю, був мировим суддею, працював у редакції газети «Волинь» із Уласом Самчуком. Навіть під час війни мав декілька виставок.
Одна з виставок його до війни поїде в Америку, в Чикаго і в Лос-Анджелес. Вона не повернеться, війна переб'є. Загально в Європі він мав 7 виставок різноманітних. Це була дуже талановита людина. У кінці 1942 року Ніл Хасевич переходить у підпілля. Вступає до лав УПА. Керував технічною ланкою, що відповідала за пропаганду. Прагнув задокументувати історію про героїв національно-визвольного руху, зберегти їхні постаті для нащадків. Ось у такій Криївці при світлі газової лампи геніальний Ніл Хасевич творив свої шедеври. Листівки Ніла Хасевича фіксували трагедію загарбницької політики, насильницької колективізації, абсурд колгоспної дійсності. У 1951 році роботи митця потрапили до делегатів Генеральної асамблеї ООН. Оприлюднення цих творів на Заході стало смертельним вироком для митця. Так вбився Ніла Хасевича живий сьогодні. Він проживає в місті Рівно, це вже пенсіонер. Йому близько 90 років, Борис Стеклер. Він керував операцією по знешкодженню Ніла, тому що коли в 1949 році перші листівки Ніла от такого характеру, де показував, що на Західній Україні йде війна, попали під двері делегатів Генеральної асамблеї ООН, то з Москви прийшло чітко вказівка знищить. Ніл Хасевич міг би жити за кордоном, виставлятися в провідних мистецьких салонах, але митець і патріот обрав собі інший шлях. І за свій вибір заплатив життям у Криївці на Рівненщині у віці 47 років. У нього був шанс. Йому дарували шанс, сказали, давай ми тебе переправимо на Захід з твоєю освітою, з твоїм знанням, з твоїм вмінням, з твоїм досвідом. Ти там виживеш. Він відмовився. Він свідомо вибрав таку дорогу, щоб присвятити себе дійсно боротьбі за незалежність України. Постать Ніла Хасевича уособлює опір тій загарбницькій політиці, що переслідувала українців у всі часи. Його творчість супротив насиллю як такому, і в цьому питанні він був безкомпромісним. І саме тому він зумів стати доступним всьому світові. Тетяна Бакоцька, Микола Штемпель, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилася виставка живопису «Кінбурн. Любов моя». 13 миколаївських та херсонських художників створювали свої роботи протягом червня цього року під час пленеру на Кінбурському півострові. Серед учасників виставки як відомі імена, так і молоді таланти – Дмитро Артим, Андрій та Ганна Іваницькі, Дмитро Молдованов, Микола Розін, Володимир Гончаренко, Валентин Меркулов, Олена Тернова, Ірина Чайка, Інна Савенко, Світлана Стасюк, Ольга Турченко, Світлана Струк. Всього до експозиції увійшло 90 картин. Перший же день, як по приїзду, ми пішли на море купатися. Я зайшла в воду і на розстоянні 2 метрів від мене пролетіла стайка лисух. Им я тоже посвятила одну работу. Настолько близко я столкнулась вот с этим миром, и они абсолютно меня не боялись. И было очень приятно вот это состояние близости. И хочется, чтобы зритель, который пришел сегодня на выставку, или приехали туда, допустим, люди отдыхать, чтобы они берегли Кім. Директор Національного природного парку Білобережжя Святослава Юрій Козловський зауважив на відкритті. В якомусь сенсі екологи і художники є колегами, адже картини зберігають дух і неповторну красу природи Кімбурна. Для мене Кімбур – це от є робота, називається «Нірвана». От я там дійсно як в Нірвані знаходжусь. Ну і багато художники, які приїжджають туди, вони… Просто, ну, я не пейзажист, а от тут пишут пейзажи, они просто с утра и до вечера выходят независимо, комары, не комары, жара, пекло, они работают. Представлені на виставці роботи різні за технікою і манерою. Кожен з художників спробував розкрити в картинах власне бачення і свої враження. Мне очень нравились Тефалевские озера, там так вот какое-то спокойствие, они такие теплые, раскидистые, ну вот здорово. Но в целом мне нравится там везде, при том, что местность вроде степовая, нет ни Карпаты. Ну вот такая она энергетика там сумасшедшая, что все кажется красивым. Она переносится на картину неким образом и все, и картина дышит. Працюватиме виставка «Кінбурн. Моя любов» в художньому музеї імені Верещагіна ще протягом тижня. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
А у Новому Бузі сьогодні традиційне свято для голубівників. Наша знімальна група і досі працює на місці. І ось, що вдалося їм побачити та почути. Вже 12-й рік поспіль шанувальників птаха миру запрошують в останню суботу листопада до містечка Новий Буг. Тут міжрегіональний клуб голубівників «Політ» проводить виставку «Ярмарок». Захід давно став подією міжнародного масштабу і в центрі уваги, звісно, птах миколаївської породи, відомої у світі своїми унікальними льотними якостями. Хоча, крім голубів, на виставці ярмарку завжди багато іншої живності. Різноманітні пташки, кролі та всілякі свійські тварини. Тож задоволення тут отримують не лише професійні селекціонери, а й всі відвідувачі. Детальніше про виставку голубів дивіться вже завтра на телеканалі «Миколаїв» о 19-й, щотижневій підсумковій програмі «Крапки над І». Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, 26 листопада, субота. Я бажаю вам гарно провести останні вихідні, неділю і бажаю всього найкращого. До побачення.